Бельгійський вівчарка з Харкова на ім'я Бер, або ж скорочено Бер, мешкає у Чернівцях лише другий місяць. Проте вже став справжньою зіркою соцмереж та улюбленцем чернівчан і гостей міста. В мене він десь 3 місяців, зараз йому вже 5 років. Його основна волонтерська діяльність – це допомагати там розвантажувати, щось носити там. Там якісь речі, там підгузники, там ліки, там тощо. Бер активно волонтерить, розвантажує гуманітарну допомогу, приносить потрібні речі, прибирає. Та основна місія Бера – тішити оточуючих, і йому це блискуче вдається. Собаці навіть вручили волонтерське посвідчення, яке тепер гордо красується на ошейнику тварини. Дехто приходить спеціально до нього. От, не за допомогою, то питаємо, що вам потрібно, а вони кажуть, та ні, ми до собаки прийшли, до Бера. Психологічна підтримка. Так, так, так. Бер. Хом. Хом. Ой, клас. Лежи. Шта? Сиди. Служи. Ап. Ап. Молодець. Обійди. Стоп. Тач. Тач. Вище. Ні. Вище. Тач. Стій. Єс. Стій. Вище. Стій. Вище. Що? Вище поставь. Дальше. Все сломал.